Лариса Українка, Лариса Петрівна Косач. Тендітна жінка, сильна, крихка і тверда. Тілесна недуга забирала у Лесі сили і приносила їй тяжкі страждання. Найкращими ліками для Лесі було слово. Пишучи сюжети різних своїх поетичних, прозових, драматургічних творів, вона поринала у ролі своїх героїв, переключалася на життя там, у тому світі, про який вона писала, що зменшувало її страждання у цьому світі, приносило їй радість і натхнення. Саме про це вона пише у своєму поетичному творі «Як я люблю оці години праці». Як я люблю оці години праці, коли усе довкола затиха під владою чаруючої ночі. І тільки я одна, неподоланна, врочистою відправу починаю перед моїм незримим алтарем. Летять хвилини. Я не прислухаюсь. Вже й північ вдарила, найкращий праці час. Так дзвінко вдарила, аж стрепенулась тиша. І швидше у руках забігало перо. Години йдуть. Куди вони спішать? Мені осіння ніч короткою здається. Безсоння довге, не страшне мені. Воно мені не грозить, як бувало, непевною і чорною рукою, а вабить лагідь, любота, і серце щастям б'ється. Думки цвітуть, мов золоті квітки, і хтось мені схиляється до мене, промовляє чарівні слова, і полум'ям здіймається від скільці, і блискавицею освічує думки. Поетичні рядки Лесі Українки читала Дар'я Склярик.